Збройні сили України знищили 155 530 окупантів з початку повномасштабного вторгнення. За минулу добу українські воїни ліквідували ще 700 російських солдат, 4 танки, 9 бойових броньованих машин, 7 артилерійських систем, 3 безпілотники і 7 одиниць автомобільної техніки. Авіація Сил оборони протягом доби завдала 7 ударів по районах зосередження сил противника. Водночас ракетно-артилерійські війська вразили одну зенітно-ракетну систему «Бук-М1-2», 5 районів зосередження живої сили противника, 3 склади паливно-мастильних матеріалів та одну радарну систему розвідки та управління.